Закінчили черговий навіс для автомобіля у виконанні компанії «Є-пластик». Розмір навісу 3,70 на майже 8 метрів. 7,70, рівно на 7 листів профнастилу. Покраска конструкції у нас фінська фарба «Тікуріла», колір 80-17, колір профнастилу 80-19. По торцям конструкції у нас йдуть отакі декоративні торцеві планки. Ось так це все виглядає. Хто-то з Назаром поїде, а хто-то... Ось так ось виглядає, в сучасному стилі, без ферм, на направляючих балках. Ось така красота. Якщо вам сподобався такий навіс і ви хочете його замовити, звертайтесь за телефоном в шапці профілю, будемо раді вам його встановити. Всім гарного дня, нехай щастить!